Працівники чергової частини Богородчанського відділення поліції отримали можливість у цілодобовому режимі відстежувати ситуацію в районному центрі та на в'їздах до нього за допомогою камер відеоспостереження. З ініціативою про встановлення відеонагляду у місцях масового скупчення людей та на в'їздах до Богородчан до селищної ради звернулося керівництво місцевого відділення поліції. Депутати її підтримали. Вони проголосували за це на черговій сесії і виділили 225 тисяч гривень для придбання та встановлення 11 камер відеоспостереження. Начальник відділення, підполковник поліції Василь Сав'як, вважає, що ці технічні засоби сприяють правоохоронцям у забезпеченні правопорядку в населеному пункті. Також оперативному реагуванні на події, встановленні осіб чи транспортних засобів, причетних до скоєння правопорушень. Камери відеоспостереження встановлені таким чином, що ми можемо спостерігати всі виїзди і в'їзди в селище, також центральну частину селища, також місця масового скупчення людей. Це, в свою чергу, нам дозволяє забезпечити як і більш якісний публічний порядок у селищі, а також більш оперативніше та швидше реагувати на ті чи інші події. Обов'язковою вимогою було встановлення відеоспостереження біля двох загальноосвітніх шкіл, бо діти є тією категорією ризику, яка потребує особливої уваги, розповідає селищний голова Богородчан Ростислав Заремба. Одна з камер відстежує ситуацію в центрі селища, бо тут найбільше скупчення людей. Планують також встановити відеоспостереження біля дитячих садочків і майданчиків збору твердих побутових відходів. Ми знаходимося в центрі селища, де розміщена одна з 11 камер, які встановлені за кошти селищної ради в селищі Богородчани в рамках тих заходів, які би мали допомагати нашим богородчанцям почуватися більш безпечно в рідному місці. Як кажуть фахівці, 4-мегапіксельні відеокамери, які встановлені у селищі, дозволяють у цілодобовому режимі відстежувати ситуацію та за необхідності ідентифікувати людей чи транспортні засоби. Записана на відео інформація зберігається 3 місяці. Правоохоронці мають доступ до неї у будь-який час. Та допомагають відстежувати в нічний час людей, молодь. Селищний голова Ростислав Заремба прийшов у Богородчанське відділення поліції зі своїм заступником Олександром Бойчуком, аби пересвідчитися, як працює техніка. Каже, вони мають відповідальну подію – чемпіонат світу з футболу серед української діаспори. Прийматимуть гостей з 11 країн. Відкриття чемпіонату відбудеться саме в Богородчанах. І це покладає відповідальність як на місцеву владу, так і на поліцію.